Добрий день, мене звати Мирослав Чех, я координатор видавничої серії «Україна Європа 1921-1939». Його видання ви бачите перед нами на столі. Ми зібралися сьогодні в дуже такому гарному гроні, щоб подискутувати про тему, яка, думаю, багатьох вас зацікавить, а ще більше зацікавлять думки, які висловлять наші виступаючі, наші учасники нашої панельної дискусії. Думаю, представляти нікого з тих, хто сидить за цим столом панельної дискусії, не треба, але все ж таки не збув, пані професор Марта Богачевська-Хом'як, пані професор Олег Матюк, пан професор Сергій Колхій і пан професор Ярослав Грицак. Тема нашої сьогоднішньої дискусії звучить так. Україна у міжвоєнній Європі. Чи міг світ уникнути Другої світової війни? Тобто, чи був варіант такий, якщо б вирішилося українське питання, або належним чином було висвітлене це українське питання, залучене в контексті європейської політики, чи тоді Друга світова війна взагалі-то не сталася? Дозвольте мені присісти зараз, щоб інші виступаючі теж могли сидіти, і наша розмова відбулася в такому вільному, невинуваченому стилі. Отже, дві тези, які можна сформулювати на сьогодні, вони є, може так неприйнятними, але вони доволі добре зазначені у світовій історіографії, світовій дискусії, принаймні присутній. Перша теза, яку ввів до наукового обігу Тімоті Снайдер, пишучи, що Друга світова війна насправді відбулася, чи Сталін і Гітлер вели її за колоніальне панування над Україною. Сталін реалізував свої колоніальні плани у 30-х роках, натомість Гітлер реалізував їх у 40-х роках. Тобто Друга світова війна велася за колоніальне панування над Україною. Друга теза, яку у 30-х роках сформулював Ольгерт Іполіт Бучковський, якого ми багато ми вже вибраних праць і документів видали, написав так, оскільки ключовим політичним питанням історії Європи 19 століття було польське питання, оскільки ключовим питанням історії 20 століття є українське питання, тому що Україна, українці – це найбільша недержавна нація, яка не зуміла відстояти своєї державної незалежності на хвилі розпаду Першої світової війни і розпаду імперії, трьох європейських імперій. Це питання до певної міри має так само актуальне звучання з уваги на те, що певні сюжети вони повторилися на початку 21-го століття, тобто Путін вирішив, що може, як ми це тепер розуміємо, спробувати порядкувати світ за своїми ідеями, але ключем має бути панування над Україною. Я перекидаю такий місток доволі свідомо, щоб наша дискусія мала теж певне актуальне звучання, чи воно так чи ні, бо певні ті тези, звичайно, в публічній дискусії виступають. Отже, перше запитання до професора Ярослава Грицака. Чи українське питання, українська проблема була польським питанням у 20 столітті, була українським польським питанням 19 століття? Дякую. Я такий професор Іван Шполюк, попередник Сергія Плохяпан, я знаєте, ти лише жартую, що в світі нема оригінальних ідей. Може, там 2-3 найбільше, а решта все є переспів. Бо я думаю, що це моя ідея, що українське питання було тим, що польське в 19-му році являється набагато раніше за мене писав Ольгерт Бочковський. Це є теза, яка декілька разів повторюється в різних книжках. Якщо Снайдер пише проти з 9-45 рік і пише, що одним чином Україна була вирішальним чинником, то насправді, як би сказати, це сталося раніше. На мою думку, з 9-45 року сталося набагато раніше, це сталося у 14-му році. Тому що що зробив 16-й рік, різко повернути значення українського питання. До 16-го року, грубо кажучи, дуже грубо кажучи, українське питання майже не існувало. За винятком, скажімо, той простір, який був в Східній Європі,
для поляків, для українців, для росіян. Воно може існувало, але повірте, навіть для Російської імперії набагато важливіше, набагато більш небезпечне було польське питання, не потенційно реально, ніж українське питання. От. І тому, скажімо, чому в XVI вже зміна була дуже сильна? Тому що XIV як уявлено питання, так це питання було центральним аж майже до 45-го року. Я не буду голослівним, а є книжка Домініка Лівена, про якого, мабуть, знаєте, про Росію Першої війні. Його перша речі звучить так. Більш аніж що у світі, доля своєї війни залежить від долі України. І це теза, яка декілька разів подобається. Чому про це можна багато говорити? Тому що ці війни, які є тотальні війни, вони вимагають ресурсів, а ресурси мали величезні ресурси. З огляду на геополітичне значення України, тому що Україна була фактором існування чи дестабілізації Російської імперії, казав Орбах, хто має ключі до Києва, той може контролювати Російську імперію. Але факт того, що вони опинилися в центральному пункті дуже поганої геополітики, яка почалася в 14-му році і кінчилася в 45-му році. Нібито кінчилася. І це було більш-менш змагання двох чи трьох великих супердержав. В 14-му році це була Російська імперія, знову боку Австрійсько-Угорська і Російська, і Німецька, а в 39-45-му це було Німецька і Польська. Німецька і Російська, Радянська. Польська тут грала невелике значення. Чому я це кажу? Тому що, на мою думку, не можемо відривати тут на точку незгоди з Мирославом. Я думаю, що ми не можемо виривати окремий міжвоєнний період. Можемо, звичайно, виривати. Але якщо ми беремо цю перспективу, це не цілком логічно, бо міжвоєнний період і щось більше. Міжвоєнний період до того, що деякі історики, якщо з вами називають 30-літні, війною 20-го століття. Ця війна почалася в 14-му році, а скінчилася в 45-му році. І Україна була в центрі цієї війни. Не як суб'єкт, на жаль, більше як об'єкт. Хоча український рух хотів стати суб'єктом цієї, але з різних причин не вдалося. І якщо ти причини вже скінчу, якщо ти різні причини, чому не вдалося, то знову ж таки, я вважаю, і знову ж таки не я, але за багатьма істориками, найбільш важливий буде геополітика. Не з особливості українського руху, його мобілізаційні здатності, скажу коротко, що порівняння руху Російської імперії показує, що до 15-го року український був сильніший за литовський рух. Але українці не дістали державу, а слабші українці дістали. Тому що роль литовського питання було політично менш важливіше. На нього могли зневажати, не могли так сильно зважати. Тому що російські питання не могли не зважати. І моя остання теза, чи вдалося вибити війну? Я думаю, що війну вдалося вибити тільки за одної можливої обставини. Це буде дуже дивно, це якщо б німці не вибили війну. Якщо б німці не вибили війну в 18-му році, ти майже цілком переконує, що була б існувала українська держава, не досконала, але такі є сусідів Польська чи Румунська. І це було то пасмо тих держав, починаючи з Естонії, кінчаючи можливо Грузією. На це були всі обставини. Але тому, що Німеччина війну не виграла, хоча сподівання чи навіть очікування, навіть вважали, що це факт, що не виграла цю війну до літа 18-го року, цього не сталося. І тільки після цього Україна йшла в зв'язці політичної з німецьким питанням, тому Україна мусила зазнати всю поруч цієї праці. Тобто, ще раз настоюємо, я теза, що ключова є геополітика, ключові геополітиці, а ключові геополітиці в 14-45 року було українське питання. І це було певною перевагою українців, але більше це було обернулося дуже великою драмою, навіть трагедією. Дякую. Центральною подію історії України 30-х років міжвоєнного періоду був безперечно Голодомор. Найбільша трагедія – спроба знищення української нації, яку зробив Сталін. Але в даному випадку я хотів би звернути увагу на його міжнародний аспект Голодомору. Тобто з документів, які вже опубліковані, з документів, які не опубліковані, які можна вже на сьогодні констатувати, що вони присутні в архівних сховищах, при аналізі політики окремих держав. Ми знаємо, що всі країни, які мали свої дипломатичні представництва в Радянському Союзі, зокрема в Радянській Україні, були досконало поінформовані, бачили, що відбувається штучний голод в Україні, який приніс декілька мільйонів смертей. Різні цифри називали, але на загалом коливалися між 5 і 6 мільйонів жертв. Тобто і ці інформації, ці повідомлення
пішли до столиці, тобто до Міністерства закордонних справ і до лідерів тих же держав. Цікавим аспектом є те, що і ці держави мовчали про Голодомор. Про Голодомор, як відомо в міжнародному контексті, стало відомо в Україні, зокрема і його український аспект, завдяки публікаціям Гарета Джонса і інших журналістів, які про це писали, а потім стало дуже відомо, дуже голосно після відомого листа української єпископату Української католицької церкви в липні 1933 року, але це окремий сюжет. Отже, мовчали. І мовчали різні країни насправді. Мовчала фашистська Італія, мовчала нацистська Німеччина, мовчала авторитарна Польща і мовчала демократичні Франція і демократична Великобританія. Отже, стає природним запитанням, а чому ж тоді ці держави мовчали, а деякі з них перешкоджали у діяльності комітетів допомоги? Це окремий аспект цієї самої проблеми. Чому ж тоді, яка тоді констелація міжнародної політики така склалася, що ті, що в певний час, чи то під час безвольних змагань українських, підтримували деякі форми державності, підтримували деякі політичні рухи, які здавалося, що в 30-х роках так само підтримували, але все-таки вони мовчали і нічого не робили, щоб зупинити Голодомор, геноцид українського народу. Отже, запитання це керую до професора Сергія Бахмутова. Дякую за запитання. Я хотів би почати відповідь, пов'язуючи це питання з питанням попереднім. Бо Голодомор був про кілька речей. Там був важливий національний складник в цьому. Серед найбільш постраждалих регіонів була Україна і Німецька Республіка Поволжя. Але також це була боротьба за ресурс, той ресурс був, це було зерно. І в цьому розумінні дійсно інтереси і політика Сталіна в 30-40-х роках не є надто вже несподіваною чи відмінною політики Гітлера і початку Другої світової війни, бо ідеологічно погляд Гітлера на світ є в основі його експансії в Європі. Це спроба створення континентальної імперії. Він заперечував, звичайно, Австро-Угорщину і імперію Габсбургів, виступав проти неї, але в принципі він намагається створити континентальну імперію. І одна з причин цього – це те, що він, як багато політиків і також коментаторів того часу, вважається, що вважав, що світ рухається до часу, коли буде бракувати ресурсів, тобто, зокрема, продуктів, хліба, зерна. І в цьому розумінні для американців, для німецької нації, для того, щоб вижити, їм потрібен Венесуела. Він говорить про Росію, про Росію, але коли він говорить про Руслан, він насправді має це на увазі території України. Так що фактично йде боротьба за український хліб між цими двома диктаторами, крім того, що є там дуже важливі, надзвичайно важливі національні, ідеологічні і інші складники. Тепер стосовно самої суті питання про те, що ми мовчали. І одна з причин цього полягає в тому, що Радянський Союз абсолютно правильно в 32-33 роках не мав великої кількості друзів, якщо йдеться про міжнародне середовище. Єдиною країною-сателітом була Монголія в той час. Але дійсно якоїсь реакції урядової відносно засудження практично не було. І одна з причин цього полягає в тому, що Сталін і сталінський режим були надзвичайно ефективні. По-перше, приховуючи правду про голод, а по-друге, ефективні були в маніпулюванні суспільною
думкою на заході в цей час. Тобто тема, яка, звичайно, близька і зрозуміла нам сьогодні в контексті російсько-української війни, яка не була, можливо, настільки очевидною 5 чи 6 років тому. Ми маємо історію не тільки Герберта Джонса, ми маємо колаборантів. Ми маємо світ західний в цей час, який проходить чи наближається до великої кризи 33-го років. Світ, який поділений на ліберальні і комуністичні значні розлами відбуваються, і велика кількість людей інтелектуальної з великою симпатією ставиться до того, що вони вважають дуже позитивний соціальний соціалістичний експеримент в Радянському Союзі, і через це ініціатива якось говорити про те, що голод – це дещо більше, ніж якісь просто ексцеси цього успішного руху соціалізму вперед, і світ буде належати соціалізму, визнавати такі речі зовсім не хотілося. Так що я закінчу тут на цій темі, яка, як мені здається, близька нам сьогодні більше, ніж може якісь інші теми пов'язані з цим питанням. Дякую дуже. Будемо так це називати, українці поза УРСР, чи які жили в політична еміграція або в матеріальна, мігранти, економічна, як ми сьогодні називаємо, але також українці з Галичини, з Волині, з Буковини створили дуже потужні, як на свої можливості, комітети допомоги голодуючим. Центральним комітетом був комітет Львівський, яким керував Василь Мудрий, який пізніше став заступником голови Польського Сейму. Комітети потворилися в усіх осідках української політичної еміграції. І так само в Сполучених Штатах Америки і в Канаді, зрозуміло. І розгорнули доволі активну, не тільки пропагандивну акцію, але ми не забуваємо про це, що вони справді, так як і інші, ті, хто намагався допомогти, реально допомагали окремим людям. Ми знаємо, що ті посилки, які були, або гроші передавалися на те, щоб людям допомогти, щоб вони не голодували. То тепер мало звертається на цей аспект уваги, але він насправді присутній, то я думаю, що масштаби цієї допомоги мали б бути предметом окремого дослідження, що такі факти мали місце. Був теж міжнародний рух допомоги голодуючим. І спроба висвітлення і поставлення проблеми Голодомору на міжнародній арені. Тут акції українських парламентарів, які були в міжвоєнній Польщі і в Румунії, вони старалися про цю тему дуже багато говорити. Ми знаємо про засідання Ліги Націй в вересні 33-го року, коли питання Голодомору було піднесене. Була спроба засудження, тодішній голова Ради Ліги Націй, прем'єр-міністр Норвегії Мовінкер поставив це питання всупереч відчайдушним спробам радянської дипломатії і їхніх, тих, хто їм допомагав на міжнародній арені, і так мало не було, ще й окремі держави. Так само виступали проти того, щоб винести питання Голодомору на засідання Ліги Націй. Особливо активною і в діяльності комітету допомоги, і в цьому, щоб міжнародна спільнота і різні держави, міжнародні організації не мовчали, була Мілена Рудницька. Відома постать, голова Союзу України, парламентар, депутат польського сейму, вона розвернула величезну активність на міжнародній арені, куди тільки вона не їздила, скільки тільки не зустрічалася, щоб спільнота оце суміння міжнародної спільноти, але так само окремих лідерів окремих націй. Запитання до пані професор Марти Богачевської-Хом'як. На вашу оцінку, чи ця діяльність Єлени Рудницької
і інших українських зорганізованих сил. Чи можна її називати успішною, чи теж неуспішною? Бо я почув від одного з українських істориків, ну що ж там ті українці намагалися допомогти голодуючим, насправді ця допомога була взагалі-то неефективною, і Сталін на неї не зважав. Отже, пан професор, ваші оцінки. Лена не мала голосу, і мені тяжко дістати голос. Дякую за мікрофон. Перше, дозвольте мені кілька слів сказати до попередньої дискусії. А це свого роду, вибачте мені, якщо я буду дещо більш критична, як мої попередні колеги. Тому що мені виглядає, що тут на Україні, в Україні ми маємо тенденцію бачити бажане за дійсне. І наше розуміння місця України в світовій спільноті часто є трошки перевеличене. Світова спільнота по більшій часті, включно з дипломатією, рідко коли думає тими самими категоріями, що інтелігенція Східної Європи звикла думати. І тому це є дуже тяжко зрозуміти, чому люди держави не реагували на голод. Реагували і відповідали спеціалісти в даній ділянці. Але воно далі в уряді не пішло. Ви правильно підчеркали, що Україна була суб'єктом, значить об'єктом дискусії. І такою, на жаль, Україна залишається з певною домішкою такої не дуже доброзичливої іронії, мовляв, чи це насправді країна. Одну річ, що в Україні ми забуваємо, це шок фінансового упадку в 29-му році. І функція Мілени Рудницької постраждала в прямому значенні власне від цього 29-го року. Діаспора, так звана, дуже активно працювала для України, але для кожної групи тої діаспори Україна була інакшою. І досі вона залишається поділена на групи. І досі тенденція серед закордонних українців є, може, або цілковито критикувати Україну, або просто перевеличувати її вагомість в міжнародній дипломатії. Коли в 30-х роках Союз Українок остаточно міг завоювати собі голос в громаді, а це було дуже тяжко жінкам зробити, Мілена і Шепарович і всі вони намагалися уживати міжнародний рух жінок як платформу мати вихід на зовнішній світ. Тим жінки перевищали чоловіків, бо чоловіки жоден з дипломатів високих, жоден з діячів в українському русі із так званої Великої України, із Галичини, не мав виходу на зорганізований міжнародний дипломатичний світ. Жінки мали той вихід через Міжнародну раду жінок, яка була створена при кінці 19 століття і членами якої стали українки. 18-19 році,
викинули їх в 20-х роках, і Україна відновила свою участь в 94-му році, в тому самому році. Мілені вдалося поставити справу голоду не на розгляд Ліги націй, а тільки на розгляд підготовчого комітету до одної із комісій Ліги націй. Це було більше, як хто-небудь міг зробити. Так що тут само собою був успіх. Той успіх применшували всі політичні партії, які применшували взагалі не тільки роль жінок, але також і роль того демократично-ліберального політичного руху в Галичині, який, правду сказавши, ніколи так дуже не був сильний. Раз я маю мікрофон, я не знаю, чи я потім буду мати мікрофон. Так, дозвольте або не дозвольте мені. Як ви вивчаєте історію українського жіночого руху, що є дуже цікаве, є, що жінки не артикулюють, не висловлюють високих ідеалів, добре сконструваних аргументів. Тепер візьміть ОУН, яке працює по селах, так само, як Мілені відділи працюють по селах. Ми ще досі не вивчили, що поодинокі осередки ОУН робили, але ми знаємо точно, яка їхня ідеологія була. Я припускаю і пропоную, щоб хтось в тій залі з молодших зайнявся тим, простудіювати, що робило ОУН по селах, як вони допомагали сільським хлопцям видістатись зі села. Подібний спосіб, як жінки допомагали дівчатам набрати навиків праці в місті. Якщо ми оглянемо здобутки Мілени і в Україні, і поза Україною, тоді побачимо, що цей жіночий рух, який будувався з долини і ріс до гори, був більш вдалий, як той рух, що накидав погляди з гори. І остання річ, коли ми розглядаємо політичну позицію України і як її розглядали, треба також реалістично ставитись на це. То дуже гарно нам тепер будувати цілі лінії ідеологічні. Але більшість населення Європи в той час. Це був дуже бурний час, це не був спокійний час. І для більшості населення, для більшості дипломатів, як і для більшості науковців, ситуація на Сході була цілком чужа. Як сказала одна англійка, було би краще, якби ми, направду, ніколи не довідались, де точно знаходиться Чехословаччина. Дякую дуже. Дякую дуже. Ну, маємо контроверсію. Дякую пану професору Марті Болочевський Хом'як за те, що вона вдала ці політичні думки і наші інші виступаючі на соціальні. Перейдемо до цієї дальшої частини розмови про ці, які наскрізні теми. Я хотів би попросити
Олу Натюк, яка є науковим редактором серії «Україна Європа 2139», щоб вона представила, чому ця серія з'явилася, які вона переслідує цілі перед собою і що має в ефекті з'явитися. І результати з'явилися. Дякую дуже. Мета, звичайно, проста – зробити історіографічну революцію. Але жартами не буду відбуватися. Повернуся ще до першого основного запитання. Тобто запитання, яке стосується місця України в міжнародному контексті, чи в європейському контексті, і в міжвоєнний період. Є такий старий польський жарт, який з часів ще 70-х і 80-х років, який приблизно можна перекласти так: поміняє буремну історію на менш стратегічне географічне розташування. Цей жарт, очевидно, стосується не винятково Польщі і особливо центральноєвропейські народи можуть понарікати на своє нещасне положення. Але насправді все залежить від того, як ми на це дивимося. Якщо в Польщі був такий жарт, то в Словаччині був трошки інший жарт з приводу такого особливого розташування. І словаки жартували так, що запізнились вони на цей час, коли Господь Бог роздавав свої землі. Ну і прибігли вже запізнено, Господь так віднікується і каже: ні-ні-ні, ну нарешті, ну ладно, дам я вам своє місце, де сам в відпустку їжджу. Ось все залежить від того, як на це подивитися. Отже, мені здається, що мета цієї серії саме дещо по-іншому подивитися на це стратегічну чи не стратегічну роль українських земель України в міжвоєнний час. І якщо відповідати на основне запитання нашої панелі, я дозволю собі кинути таку тезу, що парадоксально те, що спричинилося до Другої світової війни, є післявоєнний, тобто страх після Першої світової війни перед новою війною. І цей страх, який був закладений в головах передовсім політиків, але також і громадян, які хотіли за всяку ціну уникнути нової війни і призвів до нової війни. Тобто ви бачите певну паралель поміж тим, що я зараз кажу про міжвоєнний період, і нашою сьогоднішньою ситуацією. Якщо повернутися до більш приземних речей, тобто мети нашої видавничої серії, вона доволі проста і доволі складна водночас. Проста, тобто представити джерела, які є або зовсім невідомі, або добре призабуті, якось спадщина Ольгерда Іполита Бочковського, постаті, я би сказала, рідну великої з В'ячеславом Липинським. І на щонайменше дві голови вище за Дмитра Донцова. Якщо ми міряємо тільки міжвоєнний період, тобто добре призабута спадщина, але також і джерела, які дотепер не були впроваджені в науковий обіг. Ми часто дуже гадаємо, що ми практично вже все знаємо про міжвоєнний період. Робота, яку ми провели протягом приблизно 2 років, показала, що ми дуже і дуже мало знаємо. І далеко не всі джерела нам відомі і нам доступні. Думаю, що ми дуже
недооцінюємо джерел, які історики називають его-документами. Отже, те, що нам здається майже не існує, щоденники міжвоєнного і воєнного часу, виявляється, воно існує, треба тільки добре покопатися. І це буде наступна частина цієї серії, тобто щоденникові видання, перший такий щоденник, який робить до певної міри революцію в історії Зунер. Здавалося, ми про це все вже знаємо, а виявляється, далеко не все. Це щоденник Мирона Кордуби, який, ну не те, що зовсім він невідомий, бо він вже років 20 тому як набраний, але по сьогоднішній день ще не був виданий. Ми сподіваємось завтра презентувати щоденник Мирона Кордуби. Те, що мені здається надважливо в цій серії, це спроба привернути правильні масштаби, тобто пригадати, що існували не лише націоналісти і не лише комуністи в цьому спектрі інтелектуальному, ідеологічному, а що посередині ми мали не таку дрібку, не таку щіпку демократів, а ми мали досить потужний демократичну традицію, як ліву, так і центристську. Тобто, якщо до центристів ми будемо зараховувати УНДО, Українського національно-демократичного об'єднання, то до лівих ми будемо зараховувати таких представників соціал-демократів, як саме Ольгерд Іполит Бочковський. Я називаю тільки просто окремі імена. Тут щоденникові записки Василя Мудрого і сама постать Василя Мудрого, мені здається, дуже є варто пригадати, і це, сподіваюся, зробимо наступного року. Отже, від пригадання добре забутої спадщини, те саме потужного лівого руху, який був набагато потужніший за інші напрямки українського національного руху. Нагадання центристів і врешті-решт, ну, не тільки центристів, але також ті джерела, які є саме з правого націоналістичного боку. Отже, віднайдено щоденникові записки, щоденник, римський щоденник Євгена Онацького за ключовий період 35-40 роки. Це щодо планів, а щодо цього, що зроблено, не так вже й мало. Це три томи на сьогодні вже є в обігу, і від завтра будуть ще наступні два томи. Дуже важливий том присвячений подіям 1930 року, пацифікації Східної Галичини, який, я не хочу забігати наперед і попереджати про те, що буде презентація завтрашня книжки, підготовленої професором Романом Висоцьким, але скажу лише те, що проблема, яка здавалася локальною, тобто в межах Східної Галичини, виявляється набагато більш масштабною. Вона має не зовсім прямий, але дуже близький зв'язок з проблемою, яка виринає згодом. Тобто спочатку це, я маю на увазі, проблема землі, колективізації Голодомору, те, що відбувається в радянській Україні між 1930 і 1939
третім роком. Тобто, якщо ми правильно ставимо запитання, ми намагаємося це робити саме в цій серії, ми отримуємо дуже, дуже несподівані відповіді. Я сподіваюся, що оця база, ця джерельна база, якою є ця серія, дасть можливість і молодим, і не зовсім молодим історикам ще багато років дуже плідно з цим працювати. Очевидно, я повинна сказати, бо не знаю, чи мене ще допустять до голосу, я жартую, звичайно. Але я хочу сказати, що ця серія унікальна ще з однієї причини. Це, очевидно, перша серія, яка отримала таку цілеспрямовану допомогу від приватної особи, історика за освітою, дуже успішного менеджера в медичній сфері, пана Віктора Рибчука. Дуже дякую. Професор Грицак готується дати гнівну відсіч деяким сформуванням пана професор Марти Болачевської-Ковець. Це жарт, звичайно, жарт. Але два, поки йому передати голос, дві маленькі замітки. Я був дуже близький до початку роботи цієї серії, був дуже близький поглядом до цієї точки зору, яку представила пані професор. Після роботи над цими виданнями, які треба було перекопати архіви і розуміти, що ці люди пишуть, як пишуть, чому вони пишуть, я поміняв абсолютно свою точку зору. І це не виникає з того, щоб перебільшувати значення українців чи Львовів, Києві і так далі, але справи вивчаючи дійсно джерела, це раз. А по-друге, варто подивитися на тих, які пишуть це українське питання, яке місце в політиці Радянського Союзу інших сусідів України, шахтарі, які тоді були головними гравцями на міжнародній арені, це українське питання мало. Бо вони всі розуміли, що таке є українське питання для Радянського Союзу, для Сталіна, спершу для Леніна, большевиків, потім для Сталіна і сталіністів, як ми можемо назвати, Польщі, Румунії і так далі. Тобто цей ракурс необхідно абсолютно враховувати. Звичайно, при тому не впадати в якусь підвищену вартість українського питання, але вирішити на військові професори. Я не маю шансу виграти у професора Марти Балачевського-Хом'як, тому радо піднімаю дві руки. Список, чому я не маю шансу виграти, є дуже великий і довгий, не буду його озвучувати. Але, завжди але, я признаю, що Грицак може бути наївним, скін європейським титулом, таке все інше. Але мова не про Грицака. Теза, яку читав Домінік Лівен, він не є цим європейським титулом, британським істориком, який пише «Пата при імперії». Він не те, що написав це перше речення свій книжці, він ще зірочку поставив, що я цю тезу сказав задовго до Євромайдану, щоб не думав, що це перед Майданом. Навіть не послався на лекцію, коли він це зробив. Це був тиждень перед Євромайданом. То його теза була дуже проста, це зараз повторюється. Не йдеться мова про український рух, не йдеться мова про український фактор. Оце дуже важлива різниця. Тобто, як про суб'єкт, а не про Україна з її ресурсами. От що дуже важливо. Україна з її ресурсами ключовим фактором для війни. Я жалію дуже, що в українській мові немає артиклів. Бо якби були артиклі, було б зрозуміліше. Я кажу «a factor», but not «the factor». Розумієте різницю, так? Один з важливих факторів, але не вирішальний фактор. Я ж ніколи не кажу, що вирішальний фактор. Просто коли ми кажемо, що раптом ми бачимо, що український фактор буде дуже важливий чисто з характеру війни, бо це перша тотальна війна, яка вимагає величезних ресурсів, з використанням зброї масового знищення. Коли війна часто ведеться не на фронті, а в тилу, пам'ятаємо, що і Російська імперія, і Німецька імперія впали через голодні бунти в Петербурзі і в центрі, і в Берліні. Коли ми це признаємо зміну характеру війни, ми розуміємо зміну характеру геополітики, ми розуміємо, наскільки Україна ключова фігура. Не тільки Домінік Лівен не був східноєвропейським титулом, Сталін не тільки Домінік Лівен не був українським титулом, Сталін не був українським титулом. Хоча я не розумів ключову важливість України для
того, що він будує, починаючи з 29-го року. Гітлер не був інтелектуалом. Читайте його лист до Муссоліні про початок війни. Коли пише, що він вважає, що Україна має бути тою самою територією, такою самою, такий статус, як Індія в Британській імперії. Перлина. Там не йдеться про Україну, як про націю, як про територію. От що йдеться. Йдеться те, що ключові гравці, в зв'язку з характером зміни самої війни, ідеології і всього іншого, що з цим пов'язано, розуміють ключовість України. Її ресурсів, природних ресурсів, людських ресурсів, а також факту, що Україна зв'язана з Росією. Ну, чи не з Польщею також, а з Росією в першу чергу. І це робить це поєднання, нещасливе поєднання, дуже нещасливе поєднання, яке рухає Україну в центр геополітичної катастрофи. І ця катастрофа не кінчається більш-менш в 1945 році, хоча вона може давати і далі, скажімо, до смерті Сталіна, умовно кажучи. Але ми розуміємо, коли починається. Вона починається в 1945 році, не в 1939 році. І навіть на 1933 році. Вона починається, у 14 році, починається рік, перше ставить це питання. Тепер щодо улюблених прикладів, анекдотів, бо це всі цитують про Чехословаччину, Британію, таке і інше. Яка є різниця змінення політики? Це, власне, дуже важливо. Ми не забули ще один фактор, який надзвичайно важливий. Між воєнною частиною і крах ліберальної демократії. Ми це забуваємо. Тому що Версальська війна обіцяла, Версальський мир обіцяв перемогу ліберальної демократії. От що було дуже важливо. Всі країни, які підписали переможців, представлялися ліберальною демократією. Це могла бути перемога, мовно кажучи, мовою Фукуями, ще один кінець історії. З обіцянками національних самовизначень, прав народу, такі всі інші. Цього не сталося. І десь 9 року ми не маємо на Європі жодного ліберального режиму. Ні жодного. В 39-му році вибір лишається націоналізм, комунізм або фашизм. Все. Вибір немає. І це перша частина в цій частині світу, але це стається навіть Франції. Так? Єдина країна, яка не має цього вибору, це Великобританія, яка уникає. Але коли Великобританія говорить про це, то вона говорить це ознакою своєї не то, що не ліберальні демократи, а те, що Великобританія расово вище за Європу, щоб зажитися цим війни. Ліберальні демократичні режими не мають України в цьому питанні. Тому що в них не стає питання світового статусу. Тому для них Україна не важлива, для Франції не важлива, для Британії Україна не важлива. Немає свої імперії, мені про це не йдеться. Важливо, тільки хочуть грати світову державу. Хто грає світову державу? Радянський Союз, він хоче свої літери світової революції, комунізму в цьому світі. І Німеччина, яка хоче бути райхом. І це про це і домови. Це не є, як би сказати, тісно, знаєте, наївні видумки українських хвалів чи українських істориків, чи навіть не українських істориків. Це радше цей факт, який вважає, за яким ми мусимо рахуватися. І навіть говорячи про 1933 голод рік, цей то голод теж має величезну політичну вигляду. Якби ці якщо б цей голод не мав такого політичного вибору, припускаю, що жертви могли би бути менші. Ви знаєте, що в 30-му році, коли Сталін дивиться статистику селянських лист, він раптом бачить, що Київ знову на першому місці, чи з перших місць. В нього яка виникає подача? Це не тільки українці такі, а це насправді польські агенти. Тобто зразу маємо польські вчинники. Це насправді не є внутрішнє питання, а це боротьба між Польщею і Кремлем, хто буде мати контроль над цією територією. Ми знаємо, що 30-го року польська розвідка, яка переважно на Україну, яка перевага складалася з колишніх офіцерів УНР і солдати УНР, тобто українці, хоча були польською розвідкою, вони доносять Пілсудському про те, що Україна в вогні, і Пілсудський дає розпорядження Генеральному штабу готувати нові похід на Київ в 30-му році. Чому це не сталося? Це інша справа, але справа ж інша, що Сталін знав, що він Пілсудський дав наказ. Як тільки один з фрагментів. Ми розуміли, що Україна, на жаль, не мала люксусу, щоб вона могла б сама розв'язати своє питання, тому що її питання було завжди якби жертвою більшої геополітичної гри. І останнє, що скажу, і це важливо. Паралелі між 1918-1919 дуже багато, звичайно. Але я вважаю, одна зазвичай різниця. Є кардинально інша геополітика. Настільки геополітика 1918 року була несприятна в Україні, була б неможлива вирішення українського питання в тих масштабах, які хотіли українці,
тим політикам політичним настроєм, які скажуть, що я добра, але принаймні вона не є зла. Бо якщо б вона була зла, і те, що ми говоримо правду, таке саме було, як в 2023 році, то не було б санкцій проти Кремля. Це дуже важлива річ. Ми не повинні пускати цю річ. Немає згоди на анексію Криму, немає згоди на анексію Донбасу. Тоді як анексія 16 році була, згода не всім буде анексувати, ті, хто мав владу. Це дуже важлива річ. Це не моя теза. Це знову теза Богдана Гаврилишка, який в 90-х роках казав, що ви не розумієте, наскільки вам зараз є добра геополітика, і невідомо, чи вона буде довго ще, ця політика. Просто мусите максимально скористатися, бо політика входить, приходить, навіть хвилі. Знаєте, ми знаємо, що буде завтра, зміниться уряд в Берліні, не буде Меркель, чи десь інша політика знову може змінитися. Але, принаймні, давайте, скажімо, при всьому тому нашому економічному запалі, давайте все-таки бачити, є сильна різниця. Якщо не було згоди в 18-му році на існування України, то зараз згода на існування не тільки України є, а є згода те, що Україна порушена в своїх правах, і тому вона заслуговує, принаймні, не мінімум якоїсь політичної підтримки. Дякую. Хотів би трошки продовжити те, про що говорив професор Грицяк. В брамі Європи Сергій Глухий, перше, де я прочитав, я можу, ну, не все я читав, звичайно, якщо можу, цікаво почути, чи він сам прийшов до тих висновків, чи хтось йому це вже раніше перед ним написав про це. Але, як знаєте, в першому варіанті пакту Ріббентроп-Молотов кордон між Німеччиною, Третім Райхом і СРСР проходив по війську. Тобто заторкав абсолютно не українські, а польські етнічні території. І не було жодного в планах Радянського Союзу визвольного походу, щоб звільняти братів українців, братів білорусів. Кордон на Сямі по Бугу, тобто лінії Керзена, був визначений 28 вересня 39-го року. І що в тому часі з такого сталося, що підписаний був таємний договір з одною демаркаційною лінією, а потім став мався бути державний кордон, а в 28 вересня, тобто часу трошки більше місяця. Професор Плохий відповідає, що цим чинником було те, що коли Сталін не хотів довго реалізувати домовленості з 23 серпня, загрозив тим, щоб створив українську державу, тобто знову виникне українське питання, український чинник. І Сталін тут же погодився і почався визвольний похід і золотий, так званий золотий вересень і так далі. Дякую. Дійсно, там є такий епізод в брамі Європи, і я роблю навіть, і посилань там немає, але якби були посилання, я послався на свою статтю, яка називається «The Call of Blood», де цей аргумент розвинутий, і він стосується теми, про яку ми тут говоримо ширше. Я хотів би прив'язатися до конкретного аргументу про те, що Україна була об'єктом, але не суб'єктом тих подій, і її важливість полягає в першу чергу як об'єкта, як карти в руках інших гравців. І одна з цих, так би мовити, українських карт, про одну з них ми говорили, це ресурси, зокрема хлібні ресурси. Інша карта пов'язана з тим, що Україна давала найбільші меншості в Європі, в Східній Європі. Тобто проблема меншості і що робити з цими меншостями була надзвичайно важливою і для Сталіна, і для Гітлера. І цілком можна побудувати пристойний аргумент про те, що розв'язання проблеми меншості, які пов'язані з депортаціями, які пов'язані з так званим обміном населення і так далі, коріння цього лежить саме в проблемі українських меншостей під час міжвоєнного періоду. Тобто Сталін є надзвичайно занепокоєний в березні 1930 року, навіть говориться на партійному з'їзді про можливість Гітлера використати Закарпатську Україну як певний легітимний момент в тому, що тепер треба воз'єднати Україну і об'єднати цілу Україну, тепер вже під німецьким монофором.
І в 39-му році дійсно перший договір підписаний про те, що кордони будуть йти вздовж річок, і кордони будуть більш-менш співпадати з точки зору Гітлера і Рибентропа з колишніми кордонами Російської імперії. Сталін годиться на це, але пізніше, коли він починає думати про легітимізацію цього, включається національний фактор, і цей національний фактор є в першу чергу українці і потім білоруси. І вони наполягають на тому, що так, Радянський Союз, війська перейдуть кордон, але ці кордони майбутні будуть змінені. І це приходить точно в той самий момент, коли з Берліну надходить вказівка, що ви так довго тягнете, ми вже війшли на території, які теоретично мають бути вашими. Якщо ви будете тягнути далі, ми там створимо сателітні держави. Тобто слово «Україна» не вживається, але значить, ясно, що йдеться саме про ОУН, йдеться про українську сателітну державу Німеччини. І це поруч з іншими факторами, в тому числі, Литву тоді, тобто там відбувається обмін польської території на литовську. Це український фактор, який є надзвичайно важливим. Тобто для Сталіна, починаючи з Закарпатської України, стає аксіомою, що надзвичайно небезпечно залишати будь-які території етнічні поза межами Радянського Союзу, бо це може бути використано. Він активно використовував меншини для того, щоб створення сьогодні, цієї молдовської РСР і сьогоднішні проблеми Придністров'я, це якраз проект далі приєднання Румунії чи Молдови, спочатку Молдавії до цього. І те, що ми сьогодні маємо Львів український, україномовний і так далі, багато з цього з походження цієї політики пов'язано якраз в переліку початку часів перед Другою світовою війною, початку Другої світової війни, про те, що українська карта як карта меншості може бути використана проти цієї радянської супердержави. Дякую дуже, пан професор. В першу чергу я не думала образувати будь-кого тут, чи кристину. І також я не думала принижувати роль України, тільки також як людина, яка сиділа в частині тих архівів в час, коли то ще не було дуже популярне, і як людина, яка то сьогодні, Оля то називає его-документи, ми то називали щоденники, другорядні документи в тій же Міленії Рудницькій. Я думаю, що дуже важливим в Україні є дивитись на реальні речі, на реальні інституції і дивитись на документ, що ви і робите. Читати документ як тільки один із засобів інформації. Тенденція, власне, історії, на жаль, популярної історії є український фактор, там український фактор, тут. Я настоюю і закликаю, власне, до такої кропіткої праці в джерелах. Ознака і Сергія праці, і Славка, і Олі до великої міри. Це, що відділяло тих жінок, що були активні в політичному русі, від чоловіків, від політичних партій, і тим також того, то, що ми називаємо другорядний трудовий фактор, як вже вживати фактор. Що ми бачимо також підпіллю. Щодо популярності ліберального руху в міжвоєнний період, що ми тепер бачимо, особливо в Америці,
є той сам занепад віри в соціал-демократичний ліберальний рух. І одинокий спосіб боротися з тим занепадом є правдива історія і правдиве розуміння того, що діється, і не підпадання страхові, не підпадання того, що ми нічого не можемо зробити, бо в кожній ситуації ми можемо щось зробити. Я тепер передала білим по білому, але то не частина. Я тепер працювала в українському громадському житті в Америці 30-ті, 40-ті, 60-ті роки. І там в мініатюрній формі відзеркалюється все горе України і всі намагання позитивно реагувати. І я думаю, що цей проєкт є один з чільних проєктів видавничих і в Україні, і поза Україною. Дякую сердечно. Ольга. Дякую. Я повернуся до декількох тез, вже висловлених, і, можливо, так трошки загострюючи. Отже, основне запитання – об'єкт чи суб'єкт? Отже, насправді, якщо подивитися на ситуацію століття тому, це було намагання з усіх сил не допустити до об'єктності. Так? Якщо ми маємо сьогоднішню ситуацію, намагання такі, звичайно, існують, але вони є, переважно йдуть з одного боку. З іншого боку, йдеться вже не про те, щоб зробити об'єктом, але про те, щоб зменшити цю суб'єктність. Тобто це, якщо по великому рахунку, така основна різниця за це століття. Тобто безумовна суб'єктність, а з одного боку лишається намагання, з російського боку залишається намагання не визнавати цієї суб'єктності. Друге питання, яке поставив Сергій Плохий, питання національних меншин, як великою мірою центральне для післяверсальської Європи, я абсолютно з тим погоджуюсь. І мушу сказати, що якщо десь українські політики з Галичини чи з Румунії навіть досягли якогось успіху, то саме на конгресі національних меншин. Звичайно, це не можна порівняти з успіхом Мілени Рудницької на міжнародній арені, але тим не менше вони намагалися діяти саме в цьому міжнародному контексті, який був на той час їм доступний. І врешті, якщо йдеться про це змагання, так би мовити, за територію чи за об'єкт під назвою Україна поміж Польщею і Росією, моя теза є, що Польща просто злякалась цього прометейського проєкту. І в результаті цей прометейський проєкт залишився просто таким окозамилюванням для української політичної еміграції, передовсім для петлюрівської еміграції, але ж не лише. Отже, прометейський проєкт, який був задуманий великомасштабно, як перебудова геополітична перебудова Центрально-Східної Європи, він зійшов на нівець і залишився всього-навсього такою з страшилкою,
дуже небезпечною страшилкою в руках Сталіна, вже маніпулюючи цим, Сталін практично винищує будь-яку опозицію. Чи це були вихідці з Галичини, яким приписували участь в польській військовій організації, яка давним-давно була знищена, чи це були поверненці, тобто ті люди, які повернулися з петлюрівської еміграції, їх теж було знищено саме під тим гаслом участі в польській військовій організації. І зрештою, коли читаємо НКВДські документи саме 30-х років і огляд політичної карти чи перелік осіб і організацій на території Польщі, виявляється, що не так багато місця займає блок, безпартійний блок співпраці з урядом, чи ОЗОН, чи інші великі польські політичні угрупування, як націонал-демократи, НДЕЦІЯ. Як саме прихильники чи цей табір навколо клубу Прометей? Тобто це показує, що спроба знищити саме всі можливі політичні осередки поза межами радянської України з боку радянського, з боку совєтського, це була певна політична не тактика, а стратегія. Дякую дуже всім учасникам за, я думаю, дуже цікаві думки. Теж дозволено свої тези проголосувати більш чітко, а нам дискутати погляди на дуже вагомий період української історії, української європейської історії, передумати те, що. А може і полемізувати, може і тепер прийшов цей найбільш цікавий час, тобто голоси тих, які слухають їхні думки і запитання до учасників, бо там на мої перші спинці слухають. Дякую всім учасникам, дуже цікаві виступи, багато таких стимулюючих думок. Я хочу виступити як історик, який вчився в Англії, знаєте, перспектива з питання про міжнародний період. Очевидно, українського фактору там не фігурував. Мій професор Лінц, який був писав цю автобіографію і упорядкував щоденник Чемберлена, і був великим спеціалістом по Черчиллю, і казав в університеті, слухайте, нас не цікавила Східна Європа, та навіть ми могли жити із Радянським Союзом, якщо б вони нас не чіпали. Нам головне це була імперія. Гонконг, Сингапур, коли вже японці підняли голову і вже з німцями співпрацювали з італійцями, тоді вже ой, небезпека. Ну, ми знаємо позицію Черчилля, навіть як його відношення до Польщі в 38-му році, до Чехословаччини в 38-му році, як поляки забрали собі кусочок. Він вважав, що це взагалі останній, правда, в Європі. Що цікаво є, наприклад, що один з професорів, Домінік Лівен, якого я дуже добре знав, він дуже не прихильний був до українських позицій. Але що змінилося за ті роки? Розумієте, якщо він так пише, щось за 20-30 років дійсно змінилося. Був такий професор, який був спеціаліст від Австро-Угорщини, написав книжку «Roy Bridges – From Sedan to Sarajevo». Він якраз мені говорив, що в 70-х роках «Ukraine was the key factor in 1914». «Ukraine, Eastern Ukraine», розумієте. Але дивіться на такий приклад. В 30-му році, в 30-му році є більше уваги звернено в Англії
Навіть у парламенті, на пацифікації, навіть є протести, навіть приїжджає член парламенту мер Шіпкінс. Так, і то. А на 33-й рік нічого. В 34-му році в Лігу націй приймає Радянський Союз як члена. Вийде, в тому ціла іронія. Не було, пане Романе, питаємо ще історики, тобто Роман Сучанко. І тоді не було просто розуміння України як то, якогось фактора. Добре, Гітлер мав свої плани щодо Лебенсраума, ну, але не був України як політичного фактора і так далі. Що змінилося є, що як розпав Радянський Союз, Україна мала третій найбільший ядерний арсенал, величезну армію, і це була ситуація не 18-го року, Україна вже зовсім іншою була, я тут закінчу багато інших, але дуже цікавий виступ. Дякую дуже. Прошу, чи хтось ще бажає виступити, поставити? Прошу. Так. Щоб всі чули. Записи. А й може представитися зараз. Мене Тарас Зорко. Я хочу спитати таке, от ви говорили тут про голод, про 33-й рік, а в мене питання наступне тут і про, наприклад, те, що планувався якийсь військовий похід поляками на Україну, а як всі ці кола петлюрівські, гетьманські, ну і врешті-решт націоналістичні унівські відреагували на голод в плані, чи вони не могли робити якісь військові походи, ну я не знаю, типу першого або другого походу на Україну. І чи які, якщо повстання там були якісь, а повстання не знаємо, що були якісь під час голоду на території Радянського Союзу, то чи якісь, можливо, з них були результати цих дій? Чи такі дії були, чи такі дії не були, просто не знаю, можливо, хтось з учасників знайде. Наскільки мені відомо, спроб і якихось планів серйозних відносно військової інтервенції, так би мовити, не існувало, але, можливо, мої колеги знають про такі факти. І я хотів би почати відповідь на це питання, сказавши, що імміграція дуже активно зіграла надзвичайно велику роль в поширенні інформації про голод і голодомор. І, зокрема, еміграція в тодішній Чехословаччині. І ведеться вже довший час дискусія про те, про походження слова голодомор, звідки воно взялося. І останні, так би мовити, теорії про це пов'язані якраз з публікаціями в чеській пресі. Про це слово, яке існує, і яке значить, подібна версія існує там, і через ці публікації в чеській пресі, які були пов'язані якраз з еміграцією, в тому числі петлюрівською, це слово стало в кінці українським словом, ключовим словом, яким ми сьогодні визначаємо ті події. Якщо можна, доповнюючи одну зі своїх праць, Ольгірки Пилип-Пучковський саме так і називає, тобто Голодомор, глад на Україні, але одну з праць саме він так і називає Голодомор. Звичайно, він не був єдиний, який писав чеською мовою, але саме цей термін. Ну, чеською я не хочу ламати язика, але це загальна, ну, Голодоморня – це місце, де тримають людей тільки з водою, так? Тобто це тюрма, так? Це підземелля. Щодо повстань і якихось далекосяжних планів на початку 30-х років, ну, я просто хочу нагадати, що з більшості країн, зокрема і з Польщею, але не тільки з Польщею, були підписані, Радянський Союз підписав договір про ненапад 32-го року. Тобто це, ну, таке сильно зв'язувало руки.
Друге питання, тобто я вже начебто відповіла. Фактично не було політичної волі. Тобто була певна ідея, ця прометейська ідея, яку насправді ми бачимо в працях Ольгерда і Пилита Бучковського з 17-го року, це поневолені народи Російської імперії. Але ця прометейська ідея, яка отримала цю формулу на початку 20-х років, вона була загальмована, вона була призупинена як політично недоречна, політично неактуальна, така, яка створює, так би мовити, зайві надії. Тобто занадто, мені здається, що було побоювання, щоб об'єкт не перетворився в суб'єкт. Але це тільки мій здогад. Отже, початок 30-х років про ніяку мілітарну інтервенцію з території Польщі не могло йтися просто за означенням. Я передам мікрофон пані Марті, але ще потім дозволю собі повернутися до Великобританії. Просто маленька довідка, я ще не була. Економічна ситуація на всіх теренах України, по всіх поселеннях, була абсолютно, населення було зруйноване і не було навіть того доросту, кого організувати в будь-які шляхи. До певної міри це є подібне до 45-46 року, коли були круги в Америці, які організували посадні групи, але не було досить хлопців, щоб були згідні після Другої світової війни ставати в лави того очідушного руху. З приводу Великобританії ще хотіла додати. Цілком погоджуюся загалом, але щодо конкретики, ну тут якраз прекрасний матеріал дає щоденник Володимира Кисілевського, який в прямому зв'язку з різними парламентарями, який організує поїздку британських депутатів до Галичини. Це вже після публікації цієї основної публікації, яка в рази збільшила листування українського бюро в Лондоні. Мері Шіпкенс, я неправильно вимовляю, але ви знаєте, кого я маю на увазі. Отже, троє британських депутатів їде 31-го року до Східної Галичини і дають дуже обширний матеріал. Про це є, на жаль, про це ми сьогодні досить мало знаємо. І я би не ризикувала такої тези, що українське питання не існувало в британській політиці, базуючи вже на цих нововідкритих документах. Ще можу, я подобаюся, що сказала Оля, я цікаво зійти, що українське питання не існувало в Великій британській політиці, скажімо, там, яка була загальна, на перше, підпілістя, чи щось інше. Але воно існувало тільки не прямий спосіб. Ну, перш за все, були певні значні інтелектуали, які мали вплив. Всі книговці тут вже жили на Єврі. Польські євреї, які мав симпатію до українського руху. Власне, місце, що вони люди, які туди сьогодні вказували. Це його ідея по етнічній кордон. Тому що не знаю, хто це опущати факт, що українське питання фінансувало через польське питання. Польське питання фінансувало через французьке питання. Дуже складна річ. Англійці, як завжди, боялися посилення будь-якої великої державної континенту. Чи тим не менше, хто впав у Францію? Бо вони сиділи разом за одним столом, як союзники, не копилися під столом ногами, тому що розуміли, що їх інтереси не збираються. Створення польської держави, польський фактор, об'єктивно грав на посилення позиції Франції.
Тому, пане Хоменко, Англія хотіла скористатися українським питанням Польщі, щоб показати слабкість, послабити позицію самої Франції. Так, яка вона Польща і Франція підтримує, це не цілиться. Тобто, кажуть, складна конструкція, це декілька лав. Але щоб сказати, що перший дні і другий сніцяком просто спрощується. Тобто, останній там плані помагу, виникає просто навіть просто якийсь зв'язок. Тепер щодо Румунії. Щодо мови Румунії. Тепер все пам'ятаємо, що під час кризи тут дуже сильно працює. Власне, так кінчається, чи з приходом Бандери. Тобто, ця пам'ятка ставається Румунія на інші ніж рано. По-друге, тим часом, ви знаєте, більш внутрішнє питання могло чинити ніж зовнішнє. І одне з них питань – це боротьба за те, хто буде вискати, хто буде займати більш видне місце українській політиці. Вон тоді найбільш атакує українську молодь в історії, як позиція католицької церкви, тому що думаю, що церква хоче вирівати молодь замість того, щоб не прийти. Ну, слово, це дуже сильний конфлікт між Унією і церквою, який мало хто говорить. Хоча Олександр Зайцев про це дуже добре писав. То він саме це більше вирішує справу. Немає сил, щоб робити щось не зовнішнє рівняє, не заступки. Але був один факт, який не можемо забувати. НКВД грала роль дуже важливу, створюючи мульт, важливо враження, що в Україні завжди існує підпілля і там завжди готові на повстання. Була це великий міф, який міф позитивний в тому сенсі, який дуже сильно буде потім Бандера. Відчуття того, що Україна – це територія, яка завжди готова на повстання. Ці стихійні. Я теж. Не так, казав, що тільки щось сталося, як вони все піднімається. Це було те, що мали ефект 17-19 років, вважав, що це завжди можна. Це повторює. І що НКВД з цього користується? Тому що фактом користується в коливальці. Власне, через те створюється. Що, мовляв, появляється хтось з України, якийсь на Єдиному морях, який хоче вийти на контакт з ЛУН, щоб переконати, що насправді там є ця комісійка. Хто це агент, хто це вступав. Але ми там не використаємося, тому що віра була в цьому постійно, це на дні, оце велика українська стихія, сленська стихія, яка може перебудувати Україну всього. Це в цьому присутності, в свідомості існував дуже довго, не знаю, як довго це треба говорити, тому що навіть після війни, коли дивишся, читаєш працю Бандера про Манусу Луцьку, бачиш, що це міф дуже сильніший там є. Так, якщо ще можна щось сказати, так. УН завжди вірила, що Україна незалежна, винна в результаті великої стихійної революції. Це лепестова теза. Натомість ліберальна думка, натомість одна з перших позицій, тому що ти не спочиш, що Україна виникла тільки із революції радянського режиму. Немає нічого спочиву. З розвитку радянського режиму, зі всіма позитивними і негативними висновками. Можу ще останнє сказати, щоб кинути сам кинути якусь тезу для дискусії. Те, що в нас дискутується, те, що Марта сказав дуже добре. Ми відчуваємо певні паралелі між теперішнім часом і вірним часом. Криза ліберальної демократії. І поява монократії, якщо ти зробиш публіцистичного, посилений національний феміїзм. Ну, маємо в Польщі, Угорщину. Let's make America big again, strong again, great again. То маємо це все, це great again, great again, great, great, great. Дуже важливо, але маємо цю ситуацію. І тому багато себе хто з істориків відбігти серйозно в ця говорі, що виглядає, що ми ще з 9-го року, а не можемо вже бути 30-го року. Тенденція досить схожа. Це рак несподівано відновлює наш інтерес до розвивання людей. Якщо ми застикаємося до якогось часу, коли до першої війни, до другої війни, а раптом чомусь себе до цього міжвірного періоду, який має таку саму зараз погану еволюцію, як мав пільний світ після 18-го року. Наближаємося поволі, звичайно, до завершення дискусії до того послухання, що два голоси я дозволю собі на запитання. Прошу, професор Лоніце Шпитан. Дякую за слово. Дискутанту я багато не буду говорити. Дискусія дуже цікава і на високому рівні. Радше згоден з Ярославом Закові і стверджую, що основні питання початку 20-го століття першої половини пов'язані з відсутністю суб'єктності України з геополітикою.
величезну масу стереотипів, які поширювалися протягом століть про те, що ні України, ні українців немає. І ці стереотипи і сьогодні на Заході, в західних країнах дуже поширені. Ну, не випадково, скажімо, що зустрічаюся з якимось пересічним французом, німцем там, чи навіть британцем, і «Where are you from?» «From Ukraine?» «О, Russia!» Тобто ці стереотипи діють, і з цим треба щось робити. Але в мене конкретне провокаційне питання до всіх дискутантів. Воно, власне, з того випливає. Ми мали прекрасно появлені інтелектуали. От і почали. І Чижевський, і Старосовський, і маса інших людей, які працювали як політична імміграція в всіх європейських країнах Америки. В чому справа? Чому нашим інтелектуалам не вдалося от так пропагувати Україну українців, щоб у західних інтелектуалів, у західних політиків формувалося це уявлення суб'єктності? Дякую. Що ви думаєте? Ні, Що ви думаєте? Тоді всі будуть мати шанс. Я одинокополітичний іммігрант. Буде давати тобі два рази більше часу. Я Олег Мердій. Питання не зовсім за темою, але дуже важливе. Ось 2019 рік будуть вибори, можуть прийти до влади проросійські політики. Проросійські сили складають навіть списки, кого вони планують репресувати. Які ваші прогнози на такий поганий сценарій? Всі не будуть сидіти. Але може бути якась ліга, і як будуть інші країни, які є приємні. Дякую. Не політолог, я історик. І вже не допускаю нікого, що довше пані професор Марта Болочевська Хом'як і підсумовує. Я тільки швидко відповісти, чому політична еміграція не змогла більше зробити. І в 20-х, і в 30-х, і в 40-х, і в 50-х, і тепер. Політична еміграція є також заробітковою еміграцією. Жоден політик не мав власного доходу, а жив з того, що люди давали. І це дуже обмежувало і їхню діяльність, і їхнє розуміння ситуації. Не можна їм закинути, не можна нам закинути брак освіти, але ми не маємо доступу до тих важелів, які часто рішають. І з покоління на покоління еміграція повторює себе, а не виростає на вищий щабель. Ми або відкидаємо людей, свідомо чи несвідомо, а тоді приїжджають нові люди, які роблять точно те саме, що попередня хвиля робила. Так що еміграція до певної міри товче воду в ступі і ширить правду про Україну, і щораз менше знає про Україну. Різниця між тепер, а будь-коли інакше, є самостійна Україна. І це є рішаючий фактор. Коротенько відповідаючи на запитання, хоч я не представник еміграції. Так, я думаю, що тут є основне і ключове запитання. Чи проблема, яка зводиться до одного, 21-го року припиняє формальне визнання української дипломатії. Тобто всі українські дипломатичні представництва припиняють свої повноваження саме на початку 20-х років. І навіть якби було 1000 Чижевських і 1000 Бочковських, це не міняє проблеми легітимності цих їхніх повноважень. Тобто це за означенням більше вони зробити не могли.
Якщо я розумію, що можна з тим не погоджуватись, можна говорити про те, що ну, все-таки можна було іще те, і ще бути більш згуртованим, не розвірнаним. Ну, були моменти, коли українська еміграція дійсно гуртувалася. Це якраз період допомоги голодуючим Україні. Це якраз те, що об'єднало і правих, і лівих, і на диво українські націоналісти в цей момент не б'ють Василя Мудрого чи Мілену Рудницьку, хоч терпіти її не можуть. Я розумію, що тут вотом сепаратом. Вотом сепаратом просто, що представництво Української Народної Республіки завжди вважало себе легітимним і ніколи не думало, що воно здало будь-які права і навіть той передавав всі клейноди УНР Україні Кравчукові, що це було. Вони вірили, що вони представляють щось. Професор Сергій Плохий. Так, кілька слів. По-перше, мені здається, ми не мали інтелектуалів, які б визнавалися поза межами України або максимум Центрально-Східної Європи. Тобто ні одного знакового імені, з яким би там десь рахувалися чи прислухувалися у Франції. Чи... Так, або, значить, я не знаю, там, Падеревський, якщо так дивитися, тобто ні одного такого статусу. Люди, які завоювали визнаний статус поза межами чисто емігрантського середовища, це переважно були митці, такі як Архипенко і було кілька інших. Так що це перший фактор, але рівень на загал був непоганий. Не було таких суперзірок, рівень був непоганий, але можливостей було закрити, зачинено. Тобто слідуючий велика дискусія, яка до чогось приводила, вже відбувалася під час Другої світової війни і зразу після Другої світової війни. Дякую. Як на мене, добру відповідь дав такий економіст Фернандо де Сото. Він писав книжку про кницю капіталу, він починає з того, зважно, що це було ще до часи до інтернету. Він дає дуже простий такий приклад, каже, дивіться, і українське радіо, і американське радіо працюють тим самим принципом і мають ті самі частоти. Натомість українське радіо чути тільки в Україні, американське радіо чути по всьому світі. Чому? Тому що американське радіо має трансформатор. Розумієте? І трансформатор – це велика, економічно сильна, політично важлива потуга, яка дозволяє транслювати свої ідеї на цілий світ. Це, як на мене, письмовий фактор. Має бути трансформатор, має бути підстава, звідки можна говорити, віщати і бути чутим. За дуже простої причини. Брак української держави, якщо я не добув, жодний інтелектуал, ну, може, можливо, теоретично можливо, але ті ситуації – брак платформи. Брак того трансформатора унеможливо будь щоб це було почути голос. І знаєте, теза моя дуже проста, що навіть найгірша національна держава краща заповнює відсутність. Я цілком розумію, що українська держава, скажімо, 1918 році, напевно, вона була б така демократична, напевно, вона була б агресивна щодо національних меншин, напевно, б мала перевороти Пілсудського чи ось іншого, але одне зрозуміло, вона б навряд чи винищила селянство. Чи винищили літо в такому масовому масштабі. Тому я вважаю, що ми повинні вернутися назад до цієї тези. Національна держава дуже важлива. Я знаю, що нам інтелектуалам звично ми ігноруємо, ми з нею сміємося, на це звично заслуговує, але сам факт існування в 20 столітті як політичний фактор є дуже важливий і залишається ще і зараз. А щодо останнього питання, я, знаєте, історики не можуть бути пророками. Але історики бачать певні тенденції. І тенденція, знаєте, це як спорт грати, як це називається бет, так? Ставляться ставки там 7 до 1, 7 до 3, 10 до 1, 5 до 5, 6 до 4. Отже, вас теза, що опозиційний блок може прийти до влади, я би ставив це як 2 до 8 або навіть 1 до 9. Тому що це насправді страшилка. Тому що різко змінилася ситуація сама Україна. І, зокрема, щоб ви розуміли, не був застрій про політичні, подивіться демографію.
Тому що до 10-го року співвідношення, мовно кажучи, між помаранчевим і, мовно кажучи, голубим було 50 на 50. Ну, з плюс-мінус 5%. Зараз це 80 до 20. Це цілком інша ситуація. Тобто вони можуть робити про реванш, можуть пробувати робити реванш, мають пройти певні дії, але реальні сили їх немає. Тому я майже певний, що будуть діяти цілком іншим способом. Ставка не буде не на опозиціонера, не на опозиційний блок, а на когось іншого, який зможе зробити більше шкоди, мовно кажучи, ніж сам цей опозиційний блок. І останнє, що можу сказати, це той фактор, чому не було почути голод українців. Бо ще один дуже важливий фактор. Ми зараз маємо економіку. Тому що Радянський Союз почав про політику індустріалізації. Знаєте, великий сталінський план, починається колективізація культурної революції. Це був той самий час, коли Захід був у глибокій кризі. Безробіття, таке всі інше, так? І було відчуття, що ліберальна демократія – це кризова ситуація, вона нічого не допомагає, навпаки. Натомість Радянський схвалився, брехав, звичайно, але хвалився, що немає 20% росту валового продукту в рік. Це так діяло сильно на всі уми, що з'явилася здорова альтернатива і до ліберальної демократії, і до фашизму, і в цьому є майбутнє. І ради цієї ціни дуже багато людей, готові були закрити очі на якісь там українців чи німців, нехай вмирають як хробаки. Це є матеріал, який розхідна історія, тому що їм майбутнє належить. Майбутнє належить тим режимам, які дають 20% відсотків. Що ще раз нас вертає, ми говоримо про політику і так інше, ми мусимо брати, що є ще політика економіка, яка є дуже-дуже важлива. Дякую дуже, я трошки вийду за роль модератора і спробую теж принаймні поставити деякі тези, може, забагато сказано, але те, що може в наших серіях з'явитися, на чим робота йде, а що буде показувати теж інші поки відповіді на ці запитання, які сьогодні проводимо. Отже, коли йдеться про 30-й рік і про це, чи готувалася інтервенція з боку не українців поза Радянським Союзом на зразок зимового походу першого і другого, відповідь є так, готувалася. Була серйозна підготовка йшла. Вона з різних причин, про які можемо довго на цю тему говорити, чому вона не вдалася, але щоб воно було більш парадоксально, Юрій Головінський, який готувався очолювати одну з бригад, чи з, як будемо називати, з легіонів, які мали йти радянську Україну, був вбитий польською поліцією якраз тому, що міг про це лише сказати, така є робоча гіпотеза. Говорив про це, щоб проанонсувати, що Роман Висоцький з нашою допомогою працює над третім томом фальсифікації 30-го року, тому що буде якраз трошки запропоновано інші поля на це, що тоді відбувалося між Радянським Союзом, трикутником Радянський Союз, Польща і український рух. Чому не було в 32-33 роках, бо не було такої підготовки? З уваги на це, що радикально змінилася ситуація в легальному українському секторі в самій Польщі, тому що він був дуже сильно обмежений якраз в 31-му роках. Тепер щодо ролі еміграції. Робоча гіпотеза, яку сьогодні можна поставити, дивлячись у документи, між іншим Оркеза Лужковського, можна поставити, що Голодомор зупинився в липні 33-го року, тому що українська громада зуміла подати сильний голос, який було почути на міжнародній арені. Перш за все, голос греко-католицької ієрархії, який був почути, і почала міжнародна організована більша акція допомоги голодуючим. Це робоча гіпотеза, яку, думаю, спроможні підтвердити. Третя, врешті, чому Європа мовчала, знайдете відповідь у Оргерда Іполіта Бочковського в його відкритих листах до Едварда Еріо і в його абсолютному визначальному інтелектуальному і моральному голосі українства поза УРСР «Безхребетна Європа». Він чітко формулює відповідь на це запитання, так що заохочую до прочитання цієї статті, вона є так само доступна в інтернеті, але, звичайно, запрошую брати книжки Оргерда Бочковського і не тільки його знайомитися і разом з нами переживати цю інтелектуальну
пригоду, яким є вивчення міжвоєнного періоду, роль якого з уваги на процеси, які сьогодні відбуваються, я думаю, що зростатиме ще якийсь час. Аж вичерпається сьогоднішня хвиля тих рухів, про які говорила Борису Марта Ковчевська-Румня, які робили ставлю царь, всі виступаючи, Олег Надюк і професор Сій Глухий, які були учасниками цієї нашої дискусії. Вам усім дякую за присутність, за те, що ви вам є виступ, але його час не був змарнований. Запис нашої дискусії всім учасникам прекрасно дякую за надзвичайно цікаву і актуальну історичну дискусію, чи дискусію про історію. Дякую до наступної зустрічі.